Рейсовий літак здійснив вимушену посадку на львівському летовищі. Причина – технічні несправності. Пожежа, паніка і запах небезпеки. Львівські рятувальники взялися до роботи. Гасили полум'я, евакуйовували потерпілих, надавали першу медичну допомогу. У Львові пройшли навчання надзвичайників. Цей літак прямував з Києва в Дюссельдорф. На борту 63 пасажирів в передчутті чудового вікенду. Навіть не підозрювали про те, що трапиться за мить. Через серйозні технічні неполадки залізний птах вимушено приземлився на львівському летовищі. Вмить спалахнула пожежа, в літаку зайнялося пальне. Паніка, крики і виття сирени. Довкола витав в'їдливий сморід небезпеки. До справи одразу ж взялися рятувальники. Аеропорту зупинено посадку інших літаків. За лічені хвилини до палаючого гвинтокрила прибули спецавтомобілі, 4 карети швидкої, служба аеропорту та навіть хіміки. 05, я потір 05, прийом. Потір 05, потір на прийомі. Надзвичайники зробили навколо літака спеціальну подушку спини, аби пальне та вогонь не поширилися далі. Загасили полум'я та паралельно розпочали евакуйовувати людей з борту. Здійснювалася евакуація пасажирів з літака, який здійснив аварійну посадку і частково загорівся. І крім того, здійснювалося охолодження сусіднього літака і також евакуація пасажирів з сусіднього літака. Потерпілих одразу почали сортувати за кольорами. Зелений – стан людини задовільний, жовтий – середньої важкості. Червоний – потрібна термінова госпіталізація. Відтак того, хто постраждав найбільше, рятували першими. Ось цей пасажир, до прикладу, не сильно постраждав, тож медики віднесли його до жовтих. У мене забій руки, рука сильно дуже болить. От два наклали от шину, мені що не знаю. Надають першу допомогу медичну. Хотіли ПТС по культурних місцях, а так сталося таке, бачите, і оцей. Зараз надають допомогу. На щастя, до чорного кольору нікого не віднесли. Та й тих, хто сильно постраждав, було лише двоє. У нас було двоє потерпілих важких, це червоних, це є опік руки, був перелом тазу. Другий потерпілий був з стороннім тілом обличчя і опіками обличчя і переломом стегна. З тими пасажирами, які обійшлися легким переляком, працювали психологи. Їхнім завданням було не лише заспокоїти, а й з'ясувати, чи не отримали вони травм. Психолог повинен її як максимально в мінімальний час забрати з місця звичайної події. От відвести в захищене місце, створити їй відповідні умови, значить, і по прибуттю медичних працівників передати. Найбільше треба звертати увагу на людей, які замкнулися в собі. Значить, зрозуміти, в чому проблема, значить, бо в принципі такі люди найбільше десь психологічно отримали травму. Такі надзвичайні ситуації трапляються рідко, проте завжди непередбачувано. Рятувальники ж кажуть, умови порятунку внаслідок авіаційних аварій вкрай складні і дуже небезпечні. Складні тим, що перебуває велика кількість людей безпосередньо. Крім того, скажімо, в самому літаку велика кількість палива, що супроводжується, як правило, вибухами, розливом паливомастильних матеріалів, що передбачає застосування великої кількості одиниць пожежної техніки і значну кількість особового складу. Та нині авіаційна аварія, на щастя, була не справжньою. Тут рятувальники відпрацьовували свої навички. До операції залучили майже 150 вогнеборців і 27 одиниць спецтехніки. Оксана Павлишин, Андрій Жовтанецький. Правда тут.